Моя школа – найкраще місце на землі. Це моя друга домівка, яку я дуже люблю. Це місце, яке викликає трепет в моєму серці та теплі спогади про шкільне життя. 11 років тому мої батьки привели мене до цієї школи. Маленькі дитячі очі побачили велику будівлю, і я не розумів, що мене чекає. Зайшов до затишного класу, несміливо присів за парту, почув ніжний голос першої вчительки. Час проминув дуже швидко. Я більше не сяду за свою парту, не почув голос наших вчителів, не посміхнувся однокласника та не проведу перерву в колі друзів. Дорогі мої батьки, ми подорослішали і прийшов час покинути рідне містечко. Саме тут я вперше розправила свої крила, саме тут мене вперше помітили, саме тут мене вперше почули. Саме тут я стала не просто дівчинкою, а особистістю, яка знає, чого хоче і впевнено крокує вперед. У шкільних коридорах пробігає щасливий відрізок життя, адже перерва – це довгождана подія. А коли приходить час обіду, ми поспішаємо до шкільної їдальні. Моя школа – це школа життя, школа друзів, школа відносин, школа. Всього одне слово, а скільки ж в ньому змісту? Ось це наша школа. Школа-ліцей номер 1, селище міського типу Муровані Курилиці. Ми, випускники 2020 року, в онлайн-режимі прощаємося з учнями перших 10 класів, нашими вчителями та працівниками школи, які створили для нас найкращі умови. Класні дресикласники, наші душиці, як я вам заздрю. У вас все лише починається. Дуже віримо, що ви є достойними заміною нам, випускникам. Шестикласно, часу не гай. Шкільне життя дуже швидкоплинне. Пізнавай, навчайся, твори, розвивайся. А ти, восьмикласнику, створюй найкращі спогади в стінах нашої школи. Зустрінемося наступного року. Повідаєш цікаві історії. Дорогі наші вчителі, з почуттям глибокої вдячності шлемо вам ось це онлайн-вітання. Ваша мудрість, ваші настанови беремо з собою в доросле життя. Ви навчили нас не лише основам наук, а й доброті, чесності і справедливості. Спасибі вам за вашу працю. Та вибачте нас за вашу. Десятикласник, на мене. Передаємо тобі цю естафету. Відтепер ти найстарший, а значить наймудріший серед учнів нашого ліцею. Неси гордо звання ліцеїста. Та гарно повеселись на перерві. Великі слова вдячності сьогодні линуть нашим найріднішим – батькам. Ви пройшли шлях від нашого народження до нашого випуску, тобто вступу в доросле життя. Не злічити хвилин, днів, місяців та років, які ви вкладали в наше виховання. На мені вишиванка, яку вишила мені мама. Відчуваю тепло її рук. Материнську любов, яка окриляє мене. Вселяє надію та наповнює спокоєм, довірою та радістю. Через декілька років я подивлюсь це відео, відкрию шкільний альбом, і моє серце знову наповниться теплими спогадами, де ми трішки байдикували, радо сміялись. Останні хвилини і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Легкої дороги вам, чистого неба, енергії безліч та прекрасного майбутнього. Я буду сумувати за тобою. Настав час продзвонити йому останньому дзвінку.
означає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати.